Наставники України. Історія про безстрашних героїв. В Україні багато правдоподібних хороших прикладів, які ми можемо навчитися. Герої України завжди торкали гірше над собою, борючись за свободу та правду. Такими наставниками є Матвій Борисович Християнський, один із лідерів незалежності України. Він більше ніж становив, більше ніж рука подібна до палача, що зупиняв баштани України і змушував людей жити під царськими угодами. Він потребував незалежності для України і заслуговує, щоб його дослідження і діяльність стали прикладом для майбутнього покоління. Інші наставники, які поклоняються українським людям, є безстрашні діячі руху незалежності, які сприяли процвітанню Західної України в країні, Олесь Смородинський, Леонід Кравчук, Олександр Кочерга і багато інших. Вони були готові стояти на відміну від російського самоврядування та тиранства та відігравали ключову роль у освоєнні незалежності у 2017 році. Ці люди – герої, пошановані Україною і вірні наставники України. Вони показали світу, що наш народ не хоче блукати перед усами тирана та висловлює гордість щодо власної країни. Україна намагається вибрати путь до майбутнього. Допомога та навчання, які дають наші наставники, допоможуть нам перетворити мрії у реальність.